Драматичний колектив із села Чома Берегівського району повернувся з угорського Дебрецина. Привезли з собою не тільки хороші враження, а й непогані результати з Колядницького фестивалю. Наш традиційний бетлегем не тільки в районі бере участь на різних конкурсах і в області, але вже маємо можливість і за кордоном поїхати. Щоб поїхати за кордон, ми маємо спочатку районні конкурси виграти, потім обласні, і тільки після того ми маємо можливість поїхати на міжнародний конкурс бетлегемів у місто Дебрецен. Участь у бетлегемах, саме так тут називають вертепи, можуть брати виключно хлопці. Наймолодші, яких називають зірочками або ж чілогош, ідуть по селу, звіщаючи, що Різдво настало. Одразу за ними слідують бетлегемуші – колектив старших хлопців, що колядами прославляють народження Христа. Я спочатку брав участь в колективі «Зіронька». Коли став дорослим, із задоволенням став бетлегемом. Вважаю, що це наші звичаї, традиції і культура, яку потрібно берегти. Багато з хлопців з дитинства мріють потрапити в бетлегем, адже традиції та звичаї тут не тільки поважають, а ще й бережуть. Коли я був зовсім маленьким, до нас додому приходили колядувати бетлегеми. І я з дитинства мріяв стати одним із них. Зараз ми маємо змогу демонструвати бетлегем навіть за кордоном. Поїздка в Дебрецин запам'ятається мені тільки хорошими моментами. Нас там дуже привітно зустріли. В Угорщині не збереглися автентичні вертепи, і тому їм було дуже цікаво. Ангели, пастухи, діди. Такий склад вертепу доповнює особлива родзинка – ляльковий театр, який точно відображає всі дії бетлегему. Керівник колективу пані Ангела розповідає, що традиція лялькового вертепу у їхньому селі відома з давніх давен. І обіцяє зберегти ці звичаї ще не на один десяток років.